Через танковий голод Росія навіть змушена була розконсервувати старезні Т-62. Що це за машина? Скільки їх у росіян? Чи здатні вони допомогти окупантам? Павло Васильєв розібрав цього залізного дідугана до дрібниць. З музею на фронт. Чому Росія вирішила дати друге життя застарілій бронетехніці? Це Т-62. Да, Т-62. Та почала стягувати на фронт Т-62. Факти тижня разом з експертами. 115 мм. Це гармата 115 мм. Детально вивчили цей танк. Екіпажем я не заздрю. Та з'ясували, чим для ЗСУ небезпечний 62-й у рестайлінгу. Русські забули дідушку. Хлебом, солью зустрічали дорогого гостя Нікіту Сергійовича Хрущова, труженики сільського хазяйства Тульської і Орловської областей. 1962 рік. Радянський Союз. Новочеркасько розстріляна демонстрація робітників місцевих заводів. Збірна СРСР вилітає з чемпіонату світу по футболу. Десятирічний Володя Путін збирає портфель третьокласника, а радянська промисловість випускає перші екземпляри нового танку – Т-62. 2022 рік. Танку Т-62 виповнилося 60 років, і 70-річний Путін кидає його в бій в Україну. То що це за звір такий? Чим небезпечний цей панцерник? Як Росія хоче його модернізувати? А головне, чи зможе? До речі, всі сюжети фактів тижня є на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити головне. За оцінками США, армія РФ втратила в Україні близько половини своїх танків. В північних лісах і степах півдня і сходу більш сучасні Т-70, Т-80 і Т-90 або вже в великому дефіциті, або вже зовсім скінчилися. За даними Міжнародного дослідного інституту Military Balance, на початок 2022 року в Росії було 3417 боєздатних танків, а втратили росіяни, по звітам нашого генштабу, майже 2900 машин. Водночас застарілих Т-62 на зберіганні нараховується близько 2000, з них 8 сотень заявлені як плани по модернізації з перспективою підсилити російські війська в Україні. Зазвичай життєвий шлях бронетехніки досить передбачуваний. Розробка, прийняття на озброєння, експлуатація, консервація, утилізація. Деякі екземпляри потрапляють в музейні експозиції. Т-62 в цьому плані не виняток. І саме в музеї я починаю знайомство з цією бойовою машиною. На ньому навішується, це один із процесів модернізації, навішується активна броня на нього. Мій екскурсовод – капітан ЗСУ Олександр Ляпустян. 115 мм. Це гармата 115 мм. Про тактико-технічні характеристики Т-62 і його бойові спроможності ми поговоримо трохи пізніше. А поки Олександр розповідає мені про цю машину з точки зору бійця ЗСУ, тобто як її вивести з ладу. Прикладом, автоматною чергою по приладам спостереження. Стрілецькою зброєю можна ушкодити, бувають всякі випадки. Якщо навіть бували випадки у ураження танка коктейлем Молотова. Але кулі та напалм – це вже крайній випадок. В ЗСУ нині достатньо протитанкових засобів. І як показала практика утилізації російських броньованих машин проти панцерників радянського зразка, достатньо всім відомого радянського ж гранатомету. Слабкі місця даного танку – це під баштою, трансмісійне відділення, а також гузки, ходова частина, щоб його обездвижити. Свого часу Т-62 був сучасною, а в чомусь і передовою бойовою машиною. Наприклад, це був перший радянський танк, який мав на озброєнні гладкоствольну гармату та був обладнаний системою захисту протиядерного вибуху. З іншого боку, цей танк в момент своєї появи у війську символізував вже не майбутнє, а минуле тодішнього танкобудування. За великим рахунком, танк Т-62 став для радянських конструкторів крапкою в танкобудуванні періоду Другої світової. Свій родовід Т-62 веде від славнозвісного Т-34. Спочатку той модернізували до Т-44. Наступним кроком стало створення Т-54 та Т-55. І ось з останнього і народився герой нашого сюжету. Іншими словами, Т-62 – праправнук 34-ки і останній в цій родині панцерників.
І вже наступна машина Т-64 мала все те, чого так не вистачало попереднику: автоматичне заряджання, більш потужну гармату та надійніший захист. До речі, саме модифікації Т-64 у нашому війську і в 2022 році наводять страх на російську піхоту і екіпажі танків. І якщо Т-64 і досі тримає фронт і стрій, то чи має його попередник модернізаційний потенціал? Недарма на російській виставці «Армія-2022» був серед інших представлений і цей танк у рестайлінгу. Це Т-62, да, Т-62. Микола Саламаха – один з найкращих знавців танків в Україні. Своє навчання на танкіста починав саме з Т-62. І в цій машині йому знайомий кожен гвинтик. І саме йому я показую фото оновленої версії танка. Це машина, на яку, крім того, що змінений броньовий захист корпуса, ще і зверху навішений динамічний захист «Контакт-1». Насправді, від модифікації до модифікації танки можуть змінюватися докорінно – значно підсилювати власні системи захисту, озброєння, надійність двигуна і точність прицілювання. Але чи стосується це нового Т-62? Ця машина – один з варіантів, який відпрацьовувався ще за часів Радянського Союзу, але вона тоді серійно, цей варіант модернізації, не проводився. От, росіяни зараз повернулися до цього. Чому? Тому що це значно посилює все-таки захист від тих засобів враження, які зараз використовує в тому числі і Збройні сили України. Це гранатомети РПГ-7 з різними боєприпасами. Але навіть за оцінками російських експертів, модернізований Т-62, м'яко кажучи, недосконала машина. Це все-таки так називаємо основний бойовий танк першого покоління, навіть в модернізованому варіанті. Он имеет целый комплекс недостатков, таких как слабую пушку, слабое бронирование, отсутствие системы управления огнем. И в целом, если говорить в целом, то такая доминирует оценка о том, что для этого танка характерна низкая живучесть. Іншими словами, всі його мінуси закладені в конструкції, і виправити їх не здатна жодна модернізація. Тоді чому саме музейні Т-62? Свого часу Т-62 наклепали за 20 тисяч одиниць, тож не дивно, що на базах армії РФ їх ще чимало. Але більш сучасних Т-72 на зберіганні, за деякими даними, близько 7 тисяч. Проте Росії не вигідно пускати їх у бій. Легше зробити з танкістів смертників та зекономити залізо. Один постріл з сучасних засобів, якщо це гранатомет РПГ-7, два постріли, і така машина перетворюється в нерухомий об'єкт, який або розстрілюють, добивають, або підрив боєкомплекту, або пожежа, і там все відразу стає. Екіпажам я не заздрю. Ще одна причина, каже Юрій Федоров, модернізація великої кількості танків – це дуже ласий шмат бюджетних грошей. Це боротьба, як я розумію, те, що відбувається в Москві, ця дискусія вокруг Т-62 і появляющаяся інформація, що Росія якоби збирається модернізувати 800 таких танків, це іноді називають фейками. Хоча я думаю, що ніяких рішень поки не прийнято, і от йде боротьба за заказ. Але якщо навіть замовлення буде отримано, чи змінять додаткові сили ситуацію на фронті? Микола Саламаха каже, модернізувати 800 машин навіть за один рік неможливо, не вистачить виробничих майданчиків і комплектів запчастин. Ще довше треба готувати екіпажі, бо влучний постріл для цього танку скоріше виняток, ніж правило. Тут немає системи керування вогнем. Тут треба пам'ятати десятки всяких поправок, такі величини найвигідніших коректур на рух свого танка, на рух цілі.
на фланговий рух цілі, на зміну відстані між двома пострілами, коли ти рухаєшся і ціль на тебе рухається. Тож насправді варіантів використання Т-62 всього два: або закопувати в землю у якості дотів, або намагатися повторити тактику Другої світової, ту, яку американці називали «банзай-атакою», безрозсудно сміливо, але катастрофічно за кількістю жертв. То есть, ну вот, большой массой на определенных достаточно узких участках вот будут создаваться такие танковые кулаки. Потери, конечно, будут колоссальными, ну так же, как и у мобилизованных. Но за счет количества вот будут пытаться добиться успеха. Тож, за певних умов, велика кількість старих Т-62 дійсно може створити проблеми для ЗСУ. Тому до 62-го вже уважно придивляються. Недооцінювати цей танк також не треба, ми до цього готові, ми все це аналізуємо. Він може нанести як живої силі нашої, так і ушкодити нашу техніку. Недооцінюватися не треба, до цього треба ставитися відповідально з розумінням. Відправляючи на український фронт музейні танки, Росія довела, що не здатна вигадати нічого нового і досі використовує старі тактичні прийоми. І хоча російська пропаганда намагається довести, що сучасний російський танковий бій виглядає ось так, в реальності він більше схожий на ось це. А як ви вважаєте, чи стануть Т-62 тією силою, на яку розраховують росіяни? Пишіть коментарі, не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал «Факти тижня». Побачимось!